На сьогоднішньому судовому засіданні судді переглядали відеозапис слідчого експерименту, який проводили у квартирі Ірини Суханової. Жінка розповіла, що так званий валик, який вона нібито прикладала до обличчя загиблої дівчинки, застосовувала і для інших дітей. У медицині валики застосовують у цілях безпеки дитини, наприклад, при порушенні центральної нервової системи, порушенні опорно-рухового апарату. Це робиться в цілях безпеки дитини. В педіатрії використовуються. У мене хлопчик був із інвалідністю. Я йому робила тільки в тих випадках, коли відносила його у ванну. У мами я питала дозвіл. Прокурор Запорізької місцевої прокуратури номер 1 Ганна Жулей зачитала документ з висновками судово-медичної експертизи, зокрема про допит підозрюваної слідчим і відеофіксацію з камер у квартирі Суханової. Період часу з 15:54, 15:40, знаходячись у ванній кімнаті свідок експертиза підозрюваної Суханової говорить наступне. Посадять, мам, пожалуйста, не розбірливі речі. Мам, пожалуйста, божечки, пожалуйста, мам. Пожалуйста, нет, мама, успокойся, ему плохо. Он молчит тихо. 29.05.2020 року, 15:04:40, знаходячись у ванній кімнаті, свідок стартується, підозрюваний Суханова говорить наступне. Мам, давай лучше скорую, мам, лучше скорую. 29.05.2020, 15:05:40 на секунду, свідок стартується, викликає швидку медичну допомогу. Ганна Жулай звернулася до суддів з клопотанням про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Ірини Суханової на 60 днів. Є ризики, що обвинувачена може впливати на свідків та переховуватися від органів досудового розслідування, зазначила Ганна Жулай. Адвокати обвинуваченої навпаки просили відправити Ірину Суханову під домашній арешт. Того ж хотіла і сама обвинувачена. Я не збираюсь ховатися ні від суду, ні від правосуддя. Я хочу довести свою невинуватість у тому, що я знаю, що вбивства там не було. Там був дійсно нещасний випадок. Так, в чомусь я, звісно, винна, але не у вбивстві. Будь ласка, я дуже прошу, відпустіть мене. Будь ласка. Я вважаю, що ця людина безнадійно бреше перед судом. Ознайомлюючись із матеріалами справи, я бачу, що вона абсолютно бреше. І вважаю цю людину небезпечною не тільки для чужих дітей, але й для своїх, адже поведінка людини призводить до шоку. Колегія суддів ухвалила продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Ірині Сухановій на 60 днів по 25 червня 2021 року включно. Взагалі, діємося хорошими темпами. А чому от саме тримання під вартою? Наполягаєте на тому, щоб залишити її всі? Тому що є ризики, які передбачені нормами діючого кримінально-процесуального кодексу, і коли ці ризики існують, ми вважаємо, що іменно саме цей запобіжний захід відповідає тим ризикам, які існують, а іменно помішати самому слідству, встановлені істини по справі. Те, що зачитали, це дуже добре. Погано те, що це лише 13 сторінок з 35, могли б зробити більше. І якби не все зачитували, ми могли б сьогодні нарешті зачитати повністю ключовий доказ по цій справі – це комісійна судово-медична експертиза. Тому вимагали домашній арешт? Ми б більш обґрунтовано це робило б, якби ми повністю зачитали б матеріали судово-медичної експертизи, яка, до речі, це ключова, і це експертиза, яка об'єднала багато інших експертиз. Була первинна експертиза, яка просто там було питання, була гістологія, були ще експертизи по комп'ютеру. Нагадаємо, обвинувачена влаштувала у своїй квартирі, що у Шевченківському районі Запоріжжя, нелегальний дитячий садок. 29 травня батьки вперше привели туди Олесю Гак, якій було рік та 2 місяці. За кілька годин там дівчинка померла. Наступне судове засідання у цій справі призначене на 2 червня. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.